В ефірі 7-го каналу «Підсумки тижня». З вами Олена Крилатова. Вітаю разом із нашими кореспондентами. Ми розповімо вам найцікавіші новини сьогодні у випуску. Проблеми під час розселення старих будинків та можливий інфраструктурний колапс. Незабаром одеську молдаванку важко буде впізнати. Невідомий забудівельник зведе тут ще понад 4 тисячі квартир. Затяжні пошуки вакцини, як врятувати своє життя у разі нещасного випадку. Саме тут, на території занедбаного санаторію, що поблизу 13-ї станції Великого Фонтана, 4 травня на одеситку напав собака. В інстаграмі створили сторінку дівчини Єви, яку вбили під час Голокосту в 1944 році. В проєкті знявся одеський актор Сергій Дяньга. Проблеми під час розселення старих будинків та можливий інфраструктурний колапс – це основні побоювання мешканців Молдаванки. Там, у межах вулиць Дальницької, Бабеля, Степової, Балківської та Михайлівської площі планують звести багатоповерхівки на 4 тисячі квартир. Місцеві поки що не в захваті, оскільки найбільш болюче питання їм ніхто достеменно не роз'яснив. Подробиці дивіться далі. Уже незабаром цей квартал на перетині вулиць Дальницької, Балківської, Бабеля, Степової та Михайлівської площі забудують висотками та ТРЦ. Всього тут буде понад 4 тисячі квартир, які розраховані на 10 тисяч жителів. Проте поки що про конкретні дати та забудівельника не йдеться. Активна забудова цього району на одеській Молдаванці почалася ще у 2015-му. В районі заводу «Холодмаш» уже виросли дві багатоповерхівки по 4 секції кожна. Одну з них здали в експлуатацію. А от жителі понад 100-річних будинків тепер весь процес спорудження спостерігають зі своїх дворів. Бояться, розгалуження катакомби Молдаванки не витримають. И вот из-за того, что как бы сваи забивали довольно-таки глубоко, потому что здесь территория катакомб, и у нас пошли трещины по стене. Вот то, что вот мы начали делать ремонт вот непосредственно я в своей квартире, да, вот та часть, которая еще не закончена, вот именно видно толщина трещины, именно просадки дома, и пол ушел немножко как, ну вот наискось. Опять-таки я считаю, что это связано только со стройкой. Місцеві скаржаться. Забудовник взагалі не розповідав про свої плани жителям Молдаванки. Вже постфактум вони дізналися. До 2032 року тут планують звести 3 висотні квартали. Хто застройщик, поки не об'явили. Якими етапами будуть строїтися, теж поки не об'явили. От, дуже хотілося б знати більш чіткий план. І хотілося б, щоб все-таки провели общественне слухання для жителів. На архітектурно-містобудівній раді мешканцям Молдаванки пообіцяли освіжити інфраструктуру. Там нібито зведуть 2 садочки, 2 амбулаторії та розширять дороги за рахунок тротуарів. Принаймні, так кажуть в управлінні архітектури. Про конкретні дати чи, бодай, чергу будівництва – теж ні слова. Виконані розчети відповідальні по, ну скажімо, всего, о чем вы говорите, там предусмотрено больше 100% по нормативам, поэтому ну, дай бог, чтобы каждый район был вот настолько обеспечен объектами обслуживания, как этот. Мне кажется, что 2 детских сада на этот жилой комплекс будет достаточно. Что касаемо школы, опять же, она может быть разная по количеству принимаемых детей. Но стандартная школа – это до 1000 детей. Если там будет учтен этот параметр, то я думаю, что этого будет достаточно. 2 амбулатории на такой жилой комплекс тоже достаточно. Но мы же понимаем, что там нехватка и, скорее всего, не получится использовать действующие школы. Місцеві ж побоюються, що такої кількості інфраструктурних об'єктів буде замало, якщо врахувати населення майбутніх будинків. Та й питання із розселення мешканців наявних осель – одне з найболючіших у подібних проєктах. Достатньо згадати славнозвісний Климовський квартал, де незгодні з умовами забудовника скаржилися на підпали своїх будинків. Тот жилой комплекс, который сейчас строится, он будет заканчиваться, а все остальное – это очень неопределенная перспектива, потому что она связана с отселением, с какими-то серьезными там, имущественными вопросами, как по недвижимости, так и по земле. И когда это будет, и кем это будет проводиться, ну, никто этого не знает. Надалі уточнений детальний план території мають затвердити на виконкомі в мерії. Олександр Тарасенко, Євген Ячменцев та Олексій Селезньов, 7-й канал.
Унікальний спосіб переміщення партії кокаїну, облита нечистотами активістка та смерть маленького хлопчика у колодязі. Про найбільш резонансні події тижня в стислому огляді розповість моя колега Анна Полюкова. Їй слово. Пам'ятники Леву та Левиці, що у міському саду, почали ремонтувати. Їх почистять, відновлять штукатурку і покриють антивандальною сумішю. На роботи виділили близько 75 тисяч гривень. Леви будуть готові приблизно за тиждень. В рамках цільової програми планують відремонтувати ще пам'ятник отаману Головатому, Суворову та мертвецьку башту в парку Шевченка. В управлінні з питань охорони об'єктів культурної спадщини скаржуються на вандалізм. На жаль, в Одесі навіть під час реставраційних робіт невідомі псували пам'ятники. Помідори, огірки, баклажани, трави та багато іншого висаджують в Зеленому театрі. Театральні грядки з'явилися тут ще 3 роки тому для тих, у кого немає земельної ділянки, але є бажання виростити щось власноруч. Цього року за перші 3 дні люди розібрали всі грядки. Орендарі обирають бажану культуру, власноруч її висаджують та стежать за рослинами протягом усього циклу аж до збору врожаю. Усі рослини екологічно чисті, їх не оброблятимуть хімікатами. Невідомі облили нечистотами активістку організації «Зелений лист» Світлану Підпалу. Це сталося 7 травня приблизно о 9:30 годину ранку в літньому театрі. Жінка прийшла туди проконтролювати процес пересаджування рослин. Зняти обличчя нападників їй не вдалося, а представники охоронної фірми весь цей час перебували на території літнього театру, проте нападу не завадили. Жінка звернулася до поліції, там відкрили кримінальне провадження. Маленький хлопчик впав у колодязь в селі Богданівка Одеської області. Цього місяця йому мало б виповнитися 5 років. Місцеві мешканці розповідають, дитина гуляла без нагляду батьків. Ті ж займалися домашніми справами. За словами сусідів, колодязь, в якому втопився хлопчик, завжди був закритий. Припускають, що малюк сам його відкрив. В поліції розпочали кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство з приміткою «Нещасний випадок». 5 років позбавлення волі без права керувати транспортним засобом. Таке рішення ухвалив Малиновський районний суд обвинуваченню в смертельній аварії на Тираспольському шосе Лідії Войтовій. Нагадаю, жінка на своєму позашляховику «Тойота» збила 20-річну дівчину з 3-річною дитиною на руках. Суд також постановив виплатити компенсацію родичам загиблих у розмірі 100 тисяч гривень. Вирок набуде чинності через 30 днів, якщо обвинувачена не подасть апеляцію. Одеські митники розкрили унікальний спосіб переміщення рекордної партії кокаїну. Креативні наркоділки намагалися його приховати, змішавши з фарбою. Потім товар планували відділити у нарколабораторії. Візуально чи за допомогою експрес-аналізаторів та собак вміст наркотиків встановити неможливо. На небезпечний вантаж, що надійшов до морського торговельного порту з Колумбії, зреагувала митна програма. У деяких 30-кілограмових відрах суміші містилося до 3 кілограмів кокаїну. Вага затриманого вантажу становила майже 20 тонн. Власника приміщення на розі Пастери та Преображенської змусять привести будинок з атлантами в належний стан після акту вандалізму. Нагадаю, нещодавно невідомі понівечили написами фігури, які підтримують балкон. Крім того, у мерії звернулися в поліцію, аби знайти вандалів. Народний депутат Олександр Урбанський отримав кулю через конфлікт в готелі в селі Санжійка. Між ним та власником закладу виникла суперечка. За словами нардепа, він заступився за свою дружину в усній формі. Виникла бійка, під час якої опонент начебто дістав травматичний пістолет та зробив 2 постріли, один з яких влучив в ногу Урбанському. За словами свідків, поранений також був зі зброєю. Проте сам нардеп переконує, пістолет приніс вже після травми та не застосовував його. Під час обшуку у власника готелю знайшли ще декілька одиниць зброї. Йому загрожує кримінальна відповідальність. Одеський веломандрівник Руслан Верін повернувся з подорожі країнами Латинської Америки, що тривала 5 років. За цей час одесит пережив пограбування, втрату документів, через що перетин кордонів між країнами перетворився на справжні пригоди та проблеми з міграційною службою. На батьківщину Руслан Верін повернувся без багажу та велосипеду. Вони залишились в Стамбулі. Тепер мандрівник планує поновити документи та розпочати підготовку до наступної подорожі.
Шокуючі наслідки прогулянки в санаторії. Раптовий напад собаки змусив одеситку шукати вакцину проти сказу, але ж в жодній з 7 міських лікарень її не знайшлося. Не допомогли постраждалі і в швидкій. Дивіться далі усі подробиці події, поради фахівців та коментар щодо цього представника Департаменту охорони здоров'я. Надія Бондаренко розкаже більше. Саме тут, на території занедбаного санаторію, що поблизу 13-ї станції Великого Фонтана, 4 травня на одеситку напав собака. За словами дівчини, вона йшла алеєю, коли ж побачила одразу 7 великих собак. Один з них на неї накинувся та вкусив. Все це бачив охоронець, котрий сидів поряд на лавці. Але ж постраждалі він вирішив не допомагати. Із кусту спочатку виглянула одна собака. Я, в принципі, достатньо хорошо відношусь до животних. Ну, звісно, як всі люди, реакція – ой, собака. За нею вилетіло ще около 6 собак. Окружили мене, почали гавкати. Я начала, ну, я не отбивалась, ничего, не провоцировала собак. Я начала говорить: фу, отойдите. Проснулся мужчина. Я говорю, кричу: ну, отзовите собак, заберите. Никакой абсолютно реакции. Там на втором этаже выглянул мужчина. И я не знаю, каким он, или свистнул у них, я не обратила внимания. І собаки потихоньку почали від мене відходити. Дівчина пригадує, не одразу зрозуміла, що сталося. Тварина була позаду неї. Здалось, лише доторкнулась. Страшно стало вже потім, коли Анастасія побачила рану. Я приїхала додому, коли вже зняла джинси. Джинси не були ні порвані, нічого. Увиділа, що огромний синяк і просто дві дірки від клыков. И начала рана кровоточить. Ну, я, естественно, на панике начала. Я позвонила сначала в больницу, которая возле меня находится. Это больница железнодорожников. Прямо на отделении мне сказали, ну, зашивать не нужно. Я говорю, ну, вроде бы нет. Ну, если не нужно, помойте хозяйственным мылом. Вакцины у нас ни от бешенства, ни от столбняка, ничего нет. А с понедельника уже будете искать вакцину. Також у лікарні постраждалі порадили звернутися до швидкої, щоб там зорієнтували, де в місті є вакцина. Однак і в 103 нічим не змогли допомогти. Вже в понеділок дівчина продовжила телефонувати до медзакладів, але в жодному з 7 ліків не знайшлось. Зрештою, їй допомогли в травмпункті, що в парку Шевченка. Однак щеплення від правця довелось купувати самій. Наслідки зустрічі з собакою Анастасія відчуватиме щонайменше півроку. Загалом вона повинна отримати 28 уколів, а ще 6 місяців не зможе вживати алкоголю, переохолоджуватись, перегріватись, ходити на море, куштувати певну їжу та багато іншого. Свою історію постраждала поділилася на сторінці у Фейсбук. Вказали перелік медзакладів, де щеплень немає. За словами ж завідуючого сектору інфекційного контролю та імунопрофілактики міського департаменту охорони здоров'я, вакцин у місті достатньо. В прошлом году мы получили за средства государственного бюджета 300 доз вакцины. В этом году уже в мае месяце есть приказ, и на днях мы получим 150 доз вакцины «Верораб». У нас на сегодняшний день, с учетом остатка прошлого года, в наличии в этих 7 лечебных учреждениях есть 490-495 доз вакцины и около 170 доз антирабического иммуноглобулина. Каже, в місті практикують 2 види допомоги при укусі дикої тварини – стаціонарний та амбулаторний. 10-я больниця і 11-я больниця, тобто 2 лечебних учреждення, які оказують стаціонарне. Помощь. Амбулаторная помощь. У нас 3 травматологических пункта. Это травматологический пункт городской больницы номер 1, травматологический пункт городской больницы номер 3 и травматологический пункт клиника диагностического центра номер 29. А от зі щепленням від правця справи виявились гірше. Столбнячного токсина в Украине нет на протяжении длительного времени. И для того, чтобы проводить экстренную профилактику, используется препарат АДСМ, то есть дифтерия столбняк с уменьшенным содержанием. Данный препарат имеется во всех детских поликлиниках и во всех центрах первичной медико-санитарной помощи. За словами кінологів, найчастіше носії низки небезпечних захворювань, зокрема сказу, не собака, а їжаки. Багато хто, не підозрюючи про небезпеку, бере їх до рук і навіть дозволяє з ними бавитись дітям. Для тих, кого все-таки більш лякають собаки, розповіли кілька правил безпеки.
Если вы попали в такую ситуацию, что на вас окружила стая дворовых собак, либо они проявляют прямую агрессию, первое, что вы должны делать, это не паниковать, не бежать, остановиться, повернуться к ним лицом, и дальше надо смотреть уже по обстоятельствам непосредственно. Либо есть смысл пойти на них с громкими криками, чтобы попытаться разогнать, сделать имитацию, что вы поднимаете камень, либо если есть камень, хотя бы бросить в их сторону, не обязательно в них попадать. Как правило, дворовые собаки боятся уже. Це рефлекторно, вони починають розбігатися. Якщо в зграї є агресор, це зазвичай ватажок. Вам доведеться з ним позмагатися. Якщо вийде морально пересилити, найчастіше відступиться і вся зграя. За іронією долі, Анастасія добре знала правила поведінки з собаками. Адже до цієї події їх дуже любила. Ба більше, вона веде проєкт, присвячений допомозі тваринам на платформі «Моє місто». Тепер дівчину лякають навіть зовні доброзичливі собаки. Тож як бути із проєктом, де прямий контакт із ними, вона й гадки не має. Надія Бондаренко, Олексій Селезньов, Андрій Кульба, «Сьомий канал». Інстаграм-серіал про Голокост наробив багато галасу. Проєкт, що ґрунтується на реальних подіях, створив бізнесмен з Ізраїлю. Адаптували історії з щоденників 13-річної дівчини Єви, яку нацисти під час Другої світової війни відправили до концтабору Аушвіц і вбили. В проєкті знявся одесит, актор театру «Начайній» Сергій Деньга. Наша Христина Немченко з ним поспілкувалася. Їй слово. Hi, my name's Eva. That's me. It's 1944. The Nazis have conquered most of Europe, and they do terrible things to us Jews. But they haven't conquered us, and the Russians will save us. And I'm about to turn 13. Finally. В інстаграмі створили акаунт єврейської дівчини Єви, яку вбили під час Холокосту. Кожна сторіс розповідає про її життя в 44-му році. Звісно, все це постанова. І Єву, і нацистів грають професійні актори, а сам проєкт приурочений до річниці Холокосту. За добу акаунт Єви набрав 900 тисяч фоловерів. Медіа називає цей проєкт найпотужнішим за останні роки. Для тих, хто, можливо, не знає чи не пам'ятає, в період існування нацистської Німеччини євреїв масово переслідували і вбивали. Це явище назвали Голокостом. І досі спеціалісти не можуть точно назвати кількість загиблих. Цифри коливаються від 5 до 8 мільйонів людей. Отож, творцям проєкту потрапив до рук справжній щоденник дівчини Єви, і вони замислилися, що якби в неї замість щоденника був смартфон та доступ до інтернету. В інстаграм-серіалі знявся одеський актор Сергій Деньга. Вітаю. Вітаю. Давайте для тих, хто не знає про проєкт, розкажіть про нього. Дівчинка ж Єва дійсно існувала. Да, вона дійсно жила, і вона вела дневник. А потім вона погибла, і цей дневник став достоянням общественності. І от ідея режисера і продюсера цього фільму Маті Кахаві, ізраїльського мільйонера, заключалась в тому, щоб заменить классический дневник, который она вела, да, там, с помощью ручки или карандаша, на телефон. Где проходили съемки и сколько часов? Съемки проходили во Львове. Я просто не принимал участие во всем съемочном периоде, но, насколько я знаю, 9 дней они снимали во Львове. Расскажите про свою роль. Моя роль? Моя роль – это немецкий служащий, который забирал у евреев их имущество, их бизнесы. Он назывался по сценарию «Человек в костюме», и мне кажется, это определение очень точно характеризует этот персонаж. Режиссеру я напомнил немецкого актера Кристоф Вальц, который снимается у Квентина Тарантино. Вот ему как раз нужен был вот такой типаж, как я, поэтому утвердили меня. З України були якісь актори, окрім вас? Да, насколько я знаю, из Киева был один парень, который играл друга главной героини Евы. Жениха это громко сказано, потому что ей 13 лет. Ну, бойфренда. Коли ви дізналися про проект, от ваші перші враження, здивував взагалі формат? Да, формат удивил, и более того, я немножко, если честно, не очень серьезно к этому отнесся. Как-то фильм снимается для Инстаграм, снимается одним планом с точки зрения телефона.
То есть это не классическое кино с крупными планами, с какими-то там, с интересным монтажом. То есть я думал, что это как-то не очень все будет серьезно. Но когда проект вышел, я изменил свое мнение о этом проекте. You must give us the gold! You must give us the gold! Ну да, был Холокост. Ну, 60% евреев Европы было истреблено с 33 по 45 годы. 60% населения евреев Европы было уничтожено. Да, это ужасно. Но когда ты это видишь в режимі документальної зйомки, це становиться дійсно страшно. Проєкт отримав суперечливі відгуки. Одні назвали його легковажним, недоречливим і образливим. У мене є відчуття, що опинившись в соцмережах, пліч-опліч з необов'язковим і безглуздим контентом теж можуть втратити сенс. У цієї історії будуть свої наслідки. Шлях від сторіз Єви до селфі біля воріт Освєнцима короткий. Вони роблять історію доступною новому поколінню або отупляють історію. Як ви вважаєте, яким вийшов цей проєкт? Ідіотів завжди хватало, як мені кажеться. Тому що як можна говорити, що проєкт легкомисленний, якщо він говорить про ужас Холокосту? Огромне кількість молодих людей, які взагалі нічого не знають про Холокост, зараз об цьому узнали, тому що Інстаграм смотрить молодіж. Справжня Єва Хейман під час Другої світової війни жила в Угорщині. В 1944 році вона загинула в концтаборі Аушвіц. Мамі дівчинки вдалося вижити. Пізніше вона знайшла щоденник дочки, а невдовзі після цього наклала на себе руки. Єва писала про своє життя в Угорщині, потім про несолодке перебування в єврейському гетто і згодом описала шлях до табору смерті. Останній запис у щоденнику Єви датований 30 травня 44-го. День її смерті – 17 жовтня того ж року. Христина Немченко, Микита Крячко, Андрій Кульба, 7 канал. Ми продовжуємо. Це підсумки тижня. Далі ще багато цікавого, що ви побачите. Залишайтесь з нами. Подія, яка мало не обернулася драмою. Одесит жорстоко побив власного собаку. Як на це відреагувала громадськість та чи можна притягнути його до відповідальності? Зворушливі моменти, урочисті марші та вбранні в медалі і ордени ветерани. Як святкували День перемоги над нацизмом в Одесі. Вся алея слави переповнена людьми. Можна із впевненістю сказати, що до пам'ятника невідомому матросу поклали квіти понад тисячі містян. Туристичний сезон в Одесі. За що соромно та чим пишаємось? Я спробую перевірити, з чим стикаються туристи, коли переступають поріг вагону. На початку тижня одеситів обурила ситуація з побиттям собаки у Райдужному. Люди збирали підписи, щоб притягнути власника до відповідальності. Водночас сім'я агресора вже звернулася до фахівців, аби вирішити проблеми. Як знайти спільну мову з домашнім улюбленцем та навчитися керувати своїми емоціями? Дивіться у сюжеті Яни Туренко. Ці кадри шокували користувачів соцмереж. Обурені люди зібралися, щоб написати колективну заяву до поліції. Прийшла і дружина агресора. Для їхньої сім'ї ця ситуація мало не обернулася драмою. Вже то час, слушайте, ну не преувеличуйте. Мене він заб'є. Ну ви як би взагалі вже перегибаєте. Смотрите, у мене немецька чарка. У мене собака, я вже по 7 років. Це той момент, коли я писала «не лезьте в мою сім'ю, в отношення моєї». Проте, на думку психологів, таке ставлення до тварин рано чи пізно може вилитися і агресією до людей. Якщо вчасно не звернути на це увагу, постраждати можуть навіть рідні. Коли ти накопив, коли ти залишився в своїх обідах, коли ти залишився в недовольстві, в роздраженні, в возмущенні, і це все акумулюється вже в афект, в ярость, то це вже предотвратити невозможно. Тому, звісно ж, замічати свої чувства.
отслеживать их, замечать, что ты сейчас сердишься, возвращать это людям в достаточно корректной, комфортной форме. Саме тому на чисельні свідки події вирішили не замовчувати побачене і поширили відео із камер спостереження у мережі. Сподіваються, така слава наступного разу погасить запал агресивного власника. От просто я побачила цю сцену, ну, вона була десь метрів 50. От він почав її бити ногами, собака упала. Причому собака, кстати, не велика, вона доберман небольшой, маленький. Проте відео у мережі не повне. Насправді доберман накинувся на маленького собаку, що був у під'їзді. Це й спровокувало нестандартну реакцію чоловіка. Хазяїн осознає суть задіяного, як би не відказується, не знімає з себе відповідальність. Він говорить, ну так вийшло, сорвався, там були якісь емоціональні напряження до, плюс собака ухватила там цю мелку собачку, яка виходила із парадної. Та які б не були причини агресії, дій власника собаки вони не виправдовують. Але й притягти його до відповідальності досить складно. У законодавстві за жорстоке поводження з тваринами передбачене суворе покарання. Та випадків, коли домогтися справедливості у суді все ж вдавалося, в Україні небагато. Статтею 299 Уголовного кодексу предусмотрена така відповідальність. В третій частині вплоть від 5 до 8 років лишення свободи. Ну, це отягощаючий признак, якщо два і більше животних і в присутності малолітніх дітей. У випадку у райдужному кінологи впевнені, подружитися чоловіку з доберманом можливо. Для цього йому треба навчитися коректно взаємодіяти з твариною. Психологи ж радять працювати з агресією і навчитися правильно виявляти свої емоції. Яна Туренко, Ігор Казанжій, 7 канал. Гвоздики та маршія заполонили місто у четвер 9 травня, але слава і меморіальний парк 411-ї батареї та площа 10 квітня вже за традицією стало основними місцями святкування. Все пройшло майже спокійно, хоча не обійшлося без порушень та незначних конфліктів. Більше про День перемоги над нацизмом. Дивіться в сюжеті далі. Спасибо за победу. Громко скажи. Спасибо большое. Спасибо вам за победу. Спасибо, що ви є. И спасибо, благодаря вам есть мы. Дай пожми дяде ручку, дедушке ручку. Ой. Спасибо, спасибо большое спасибо, вам. Ой. Спасибо огромное, что вы помните. Цей момент став, напевно, одним із найзворушливіших під час покладання квітів. Школяр дякує ветерану Олександру Матвійовичу за перемогу в 45-му році. А воїни і містяни без перестанку несуть до вічного вогню квіти. Вся алея слави переповнена людьми. Можна із впевненістю сказати, що до пам'ятника невідомому матросу поклали квіти понад тисячі містян. Біля вічного вогню вже тонни тюльпанів і буску, а люди все підходять і підходять. Покладання затягнулося на декілька годин. Ті, хто впорався із урочистостями, співають старі воєнні пісні. Не обійшлося й без традиційного маршу курсантів. Вони пройшли вулицями міста і від Морської академії до Алеї Слави. Звідти ж містяни спостерігали за військовим салютом та традиційним спуском вінків на воду на пам'ять про загиблих у Другій світовій війні прикордонників. Ритуал провели з кораблів і катерів Військово-морських сил України та морської охорони Держприкордонслужби. Окрім Алеї Слави, урочистості відбувалися на площі 10 квітня та 411-й батареї. У меморіальному парку через скупчення охочих покласти квіти навіть утворився затор. Саме там ми зустріли Веніаміна Корольова, ветерана війни. В далекому 45-му він був 10-річним хлопчиком. Але прекрасно пам'ятає події 9 травня у післявоєнній Одесі. Перший – День перемоги. Коли сказали, що війна закінчилась, це був праздник, якому ну, всі у нас в місті і в поселку, де ми вот в этот момент отмечали, были настолько радостны, настолько прыгали, дети просто прыгали о том, что война окончилась, что отцы вернутся домой. Якщо хто жив остався. Після основних урочистостей на 411-й батареї одеситів частували справжньою армійською кашею. Та не урочистостями єдиними.
Інколи між проросійськими містянами та патріотично налаштованими громадянами виникали суперечки. Поліція їх розбороняла, але до бійки не дійшло. Складено 8 адміністративних протоколів, це 5 з них за частиною 1 статті 173 зі значком 3, це носіння забороненої георгіївської лінти, 3 за статтею 173, це дрібне хуліганство. А також у нас порушено 2 кримінальних провадження. Перше – це стаття 436 Кримінального кодексу України, носіння забороненої символіки комуністичної. І на фільтраційному пункті в місті Одеса було виявлено холодну зброю кастет. Незважаючи на це, все пройшло добре, підсумовують правоохоронці. Головне, кажуть одесити, пам'ятати та шанувати. Іванна Герасимчук, Христина Немченко, Костянтин Длужневський, Сергій Кочербаш, Євген Ячменцев. Сьомий канал. Місто контрастів поряд із величною архітектурою – розруха та бруд, що бачать відпочивальники, коли приїжджають в Одесу. Наші кореспонденти спробували пройти маршрут туриста, почали із залізниці. Що з цього вийшло – дивіться у сюжеті Катерини Банкової. От почнеться туристичний сезон. Люди з усіх куточків нашої країни та з-за кордону приїжджатимуть насолодитись літнім морем та архітектурою нашого міста. Для тих, хто обере потяг, подорож почнеться тут, на вокзалі. Я спробую перевірити, з чим стикаються туристи, коли переступають поріг вагону. Найперше, що треба вирішити туристу – де поселитись, як проїхати до готелю та в центр міста, а також як донести свої валізи. А скільки коштує, скажіть, будь ласка? Скільки коштує віднести? Маленька 17, більша 32. А це від, ви до куди? Там, до зупинки? До остановки, допустим, де таксі, де Старосінає, і де Середньофонтанська. Вантажники зустрічають пасажирів одразу біля вагонів. Ціни досить приємні, чого не скажеш про таксі. Прямо на платформі нам запропонували проїхатися на Дерибасівську за 100 гривень. Для порівняння Uber коштує 50. Вирішили пошукати іншу машину за межами вокзалу, а по дорозі купити мапу. Тут є пам'ятники, музеї, ринки. Це показується Одеська область, побережжя. Карта міста сама ось всередині. Їй треба отак дивитися, отак, щоб ви понімали розположення Одеси, треба її дивитися отак. За 25 гривень нам продали і мапу міста, і навіть пояснили, як пройти, куди пройти, на яку маршрутку сісти. І навіть розказали те, про що ми і не питали. Квартиру в Аркадії нам запропонували з особистою знижкою. З 1000 гривень зменшили ціну аж до 550. Це просто те, що ми перший день сьогодні знімаємо. Це як би за це скидочка. 550 на 2 дні. Люб'язність вантажника, продавця та ріелторів затьмарила ціна на таксі. Навіть за межами вокзалу все одно дорого. А скільки коштує до Дерибасівської? А що вона знімає? Так для блога, для себе, на пам'ять. 100 гривень? Ну так немало. Аби дістатися центру, треба пересісти на маршрутку, тролейбус або пройтись пішки. В усіх випадках маршрут проходить через підземний перехід. Спускаємося у підземку, плитка побита, але є рейкові пандуси для валізи. Зручно спускатися навіть на інвалідному візку. Тут є спеціальна платформа, яка за необхідності виїжджає. Однак як вона працює, ми розібратись не змогли. Натиснули на кнопку, але платформа не рушила з місця. Якщо до заселення в готель є час, можна погуляти, відпочити десь у зеленій зоні або перекусити. Рушимо в бік Макдональдсу, а звідти – в центр міста. Ми вирішили пройтися трохи пішки, аби роздивитися архітектуру Пушкінської. Дивує контраст. Поряд з історичними будівлями – космолоти та рекламні вивіски з кричущим несмаком. Далі милуватися містом будемо з вікна маршрутки. Прямо з маршрутки вирушаємо на головну вулицю туристичної Одеси. Наш шлях проходить через Грецьку площу. Те, що бачать тут туристи, змушує нас відчувати сором. Оці гойдалки коштували місту декілька мільйонів гривень, однак не пройшло й півроку, як їх вже зламали. Ось такою контрастною ми побачили Одесу від залізничного вокзалу і до центра міста. Поряд з величною архітектурою – бруд та побита плитка. А враження від гумору одеситів затьмарили захмарні ціни на послуги. Однак якщо всі ці недоліки владнати,
враження від першого знайомства з Одесою точно стане незабутнім. А я передаю мандрівну естафету своїй колежанці Мішель Арманд. Всім привіт! Наступного тижня я розповім та покажу, як дістатися з аеропорту до самого серця нашої Одеси. Тож не пропустіть! Це вся інформація, яку підготували наші кореспонденти. Ми надалі будемо стежити за усіма подіями в Одесі та області. Це наше місто і ваш 7-й телеканал. Побачимось!